У структурі комунально-некомерційного підприємства «Долинська багатопрофільна лікарня» є таке відділення, як відділення педіатричне, є відділення консультативно-діагностичне дитяче, але в нас уже давно немає Долинської дитячої лікарні. Так, дійсно, ці дитячі відділення, вони знаходяться в іншому корпусі. Корпус є триповерховий корпус, корпус гарний, корпус має проведений ремонт, і там є діткам комфорт. Але останнім часом дійсно ходять слухи, що закривається дитяча лікарня. Я хочу це заперечити. Ні дитяча лікарня, ні дитяче відділення закриватися не будуть, тому що в нас по стратегії педіатрія є основним пріоритетом. Так як в нас у найближчих ОТГ немає дитячої лікарні, і до нас дуже багато звертається діток.